Доброго дня, наші улюблені клієнти. Ми до вас з новинкою. Погляньте, будь ласка, на ці кольори. Це просто щось нереальне. Такий темний баклажанчик. Синій електрик. Малинка така дуже яскрава, такий колір зараз дуже популярний. Ну, звичайно, наш класичний колір, чорно-бежевий. Та він такий блідорожевий, більш із пастельних таких відтінків, але дуже гарно виглядає. Можливо, в мене трошки не передає колір через камеру, але це вау. Зараз ми знаходимося на цій фабриці. Це наша улюблена модель 5212 в нових, дуже гарних кольорах. Ми її замовили, гляньте, будь ласка, ці коробочки вже виїжджають сьогодні до нас. Вже сьогодні, через тиждень ми їх отримаємо. Якщо все буде добре, на митниці та по дорозі, скоро вам їх представимо.